Він був найдавнішим серед київських некрополів. Ймовірно, що перші поховання були старшими за саме місто. Кочовики та мандрівні народи ховали тут своїх небіжчиків задовго до появи легендарних князів-засновників. Це була така цікава місцевість, що служила для зупинки, наприклад, угорської орди, мадяри, коли рухалися, от ця орда йшла, вони там зупинилися, і ясно, що хтось там і помер, значить, їх там поховали. Першим більш-менш відомим, хоча і непідтвердженим насельником некрополю, вважають князя Аскольда. Після нього людей тут ховали багато, безладно і хаотично. Лише у 18 столітті Аскольдову могилу упорядкували і перетворили на елітний цвинтар. Данина традиції, адже для масових поховань крутий дніпровський схил був не найліпшим місцем. Тому що на той час Дніпро регулярно розливався, вода дуже піднімалася, і час від часу, особливо на початку 20-го століття, якась була величезна повінь, що частину цих могил просто змило, і труни попливли вниз туди по Дніпру. Свого часу тут було поховано низку відомих чи просто заслужених людей. Промисловець і меценат Василь Симиренко, актор, засновник театру Микола Соловцов, лікар і професор Фрідріх Мерінг. Банкіри та меценати, воїни й політики, ветерани Кримської кампанії та наполеонівських воєн знаходили тут вічний спокій. Аж допоки на кладовище не засіхнула радянська влада. У 1935 році було зруйновано, зруйнований цей цвинтар. Лишилось тільки дві могилки. Як ми кажемо, п'яні комсомольці не доруйнували. До сьогодні вони є, ми їх опікуємося, ці дві могилки. Частину могил вдалося перенести на інші київські цвинтарі. Це стосувалося, зазвичай, найбільш відомих померлих киян. Російський льотчик Нестеров, який там був похований, який, до речі, відомий дуже льотчик, а він жодного літака не збив. Його перепоховали на Лук'янівському цвинтарі. Не збереглися також і могили студентів, полеглих під Крутами і урочисто похованих тут навесні 1918 року. Справа в тому, що там було багато не киян. Не було в них тут родичів, ніхто їх не міг забрати. І вони є до сьогодні тут, на київській, в цьому, цій землі. І, до речі, ми пробуємо такі спроби і звертаємося до людей, які компетентно можуть. Є єдина фотографія, яка чітко показує поховання, але вона, ну, її треба опрацювати, оцифрувати і, можливо, через спутник GPS знайти місце, крапку, точку, де те поховання, але поки що ніхто не відкликається. Під час нацистської окупації Києва відновити стару функцію Аскольдової могили спробували гітлерівці. Тут вони ховали своїх вояків, поранених та померлих у польових шпиталях. Після визволення міста цей цвинтар був приреченим. 41-й і 43-й роки, як ви чули, були поховання німецьких верхмат солдатів. Вони тут чітко хоронили своїх солдатів, було все в планах. Я був найздивований, поіменно розписано. Сьогодні тут паркова зона, унікальна місцевість, яка відкриває чудові краєвиди на Дніпро. Терасами тут прогулюються пари і мами з колясками, а під терасами, ну, власне, про це вже говорилося.